Єлизавета Левченко – студентка 6-го курсу спеціальності «Соціальна робота». Вільний час присвятила роботі у громадській організації «СД Миколаїв», а саме є активісткою та організатором командних заходів, наприклад, таких як «СД Сніданок» та «СД Тайм». Для дівчини членство організації є натхненням на нові проекти та можливістю розкрити себе як громадського діяча і людини. Вікторія Кисіль – спікер SD English Speaking Club, студентка факультету іноземної філології. Любить знайомитись із багатьма мовами і запевняє, що їх можна вивчити швидко та легко. Член команди студентського мера міста. Що, доброго ранку, дівчата. Ну, по-перше, хочу спитати, як настрій зранку, тому що я тут вже чула, що зранку дуже важко вставати. Доброго ранку, дуже важко вставати, насправді. Але нічого, воно того вартує, бо на ефірі завжди круті емоції. Угу. Сьогодні дійсно будуть круті емоції, я думаю, не тільки у вас, а й наших глядачів. Отже, SD Speaking Club, English Speaking Club, так буде у нас. Стартує вже 1 грудня. Ну, я думаю, ідея того є те, щоб навчити людей англійською, щоб допомогти їм у вивченні, так чи ні? Розказуйте, так. Будь ласка, як виникло, хто є ініціатором? Ну, взагалі, воно діяло ще роки два тому, але трохи перепинило своє існування, а зараз ми знову поновили, тому що ми не зможемо навчити людину, але зможемо надати практику, зможемо розповісти про якісь круті лайфхаки, вивчення мови, щоб людина надихалась, щоб вона це змогла робити набагато швидше. Я так зрозуміла, надихати і ділитись лайфхаками буде Вікторія, так? У нас вона одна із спікерів. Розповім про граматику англійської мови, чому люди її так не люблять, бояться, які є помилки, і спробую пояснити саму граматику, пояснити її просто, щоб люди зрозуміли. Ну давайте хоча б зараз, можливо, одне з правил, так, щоб пояснити, щоб люди вже розуміли. Хоча такий зробіть ранковий подарунок для наших глядачів. Ну, наприклад, часи. Simple – це простий час, Continuous – це те, що довго продовжується, те, що ми робимо довго, та Perfect – це те, що результат. Тобто, наприклад, до часів, в часах Simple ми додаємо S, якщо це він, вона або воно, в часах Continuous ми додаємо глагол, дієслово «бути», в правильній формі цього часу, або минулого, або майбутнього, та закінчення ing. І у часах перфекту ми додаємо have в першій формі, або в другій формі, та дієслово додаємо ed закінчення. Ну, я так розумію, на зустрічі це буде все із прикладами, це із живим спілкуванням, так? І це з роботою в групах. Тобто буде цікаво. Я читала програму, що ви будете надавати якісь можливості практики, лайфхаки, за якими фільмами можна вчити, що читати, щоб покращити свої знання англійської і, можливо, практику, так? Можливо, і з прикладів, що є таке, що допомагає вчити англійську? Наприклад, я дуже люблю серіал «Екстра», і я всім рекомендую його дивитися, тому що він дуже легкий, і саме там можна вивчити якісь потрібні слова. Я його дивилася і на англійській мові, і на іспанській мові я його продивилася весь і виписала всі-всі слова, вивчила їх і використовую, якщо потрібно. Ну, от слухайте, ну, от кажуть, що англійську дуже довго вчити. Якщо за допомогою серіалів і там десь вчити граматику, яку ми дуже не любимо, чи можливо за короткий час вивчити, чи це ж все одно якийсь довгий час? Я вважаю, що потрібно вчити дуже коротко, але треба вчити кожний день, якісь слова, повторювати їх, багато методів використовувати кожний день. Не так, як там, може, в школі або в університеті ми там раз на неділю. Треба вчити постійно, і тоді можна вивчити швидко. Можливо, є порада, скільки слів в день варто вчити, щоб покращити і поповнити свій словниковий запас? Я не вважаю, що потрібно скільки там слів вчити в день. Їх треба повторювати. Якщо я сьогодні вивчу, наприклад, 20 слів, то завтра я повинна їх повторювати. Ну, для кожного це по-різному. Але треба вчити якомога більше слів, і потім під час розмови ви будете розуміти, що вам потрібно.
Так, ну, Єлизавета, я думаю, ти є організатором, так, всього цього, що буде відбуватися, дуже багато. Якщо почитати афішу, ну, от просто, що буде, то, я думаю, всі просто зараз побіжать реєструватися, і доволі там і навіть не такий вже і коштовний вхід, тобто, я думаю, просто заплатити, ну, 20 гривень, це нормальна ціна, порівнюючи з курсами, це дуже буде легко. От розкажи трошки про організацію, що, коли, де, як буде відбуватися, і, можливо, періодичність, яка буде у цього клубу. Відбуватися, от як ви вже казали, буде це 1 грудня о 16:00. В нас в Миколаєві є такий от університет Пилипа Товелика, і в ньому буде проходити цей захід. Там всіх будуть зустрічати на вході, проводжати. Угу. Тобто все буде організовано. Так, з приводу входу, так, він 20 гривень, бо буде кава-брейк, кава-пауза. Ось, тому ці кошти підуть на неї. Uh-huh. А взагалі захід безкоштовний. Він буде переходити приблизно один раз на місяць, можливо, буде частіше. Uh-huh. Один раз на місяць. Так. А раніше, я так розумію, що це не вперше у вас такий спікінг-клуб? Раніше переводився раз на тиждень. Uh-huh. А раз на місяць, як ви думаєте, нормально це для, ну, для спілкування і, можливо, для знання мов? Чи це ви їм даєте лайфхаки людям, які прийдуть, а потім вони місяць вчать вже на себе, так сподіваються, приходять, вже віддають, розказують свої результати, так? Так, я наголошую на тому, що ж ми не вчимо, ми угу. тільки намагаємося, щоб людина попрактикувала, щоб вона щось нове дізналася, якісь там круті відео, круті фільми, круті правила, і потім їх використовувала. Тобто ви мотивуєте, так? Так, на те вивчення. Так. Скільки по часу це займе? Дві години. Дві години, так? Години. От людям орієнтуватися з 4-ї, так розумію, до 6-ї це буде. А, чи можна приходити не рівно на 4-ту, чи краще прийти, щоб не пропустити нічого? Ну, краще нічого не пропустити. Ну, а якщо прийдуть пізніше, все одно ви приймете, так? Звісно. І будете ділитися. Ну, це дуже круто. А, отже, а взагалі зараз реакція миколаївців. Ви запустили ось це, як вони вже багато зареєструвалися, чи... Ну, в порівнянні загалом я можу сказати, що так, середньо, тому що можна більше, але от я знаю, що багато людей боїться йти на такі заходи, бо вони вважають, що в них погана англійська. Ну, я наголошую на тому, що йти все одно потрібно, бо, наприклад, я не дуже знаю англійську, але я вчу, я намагаюсь, і от головне не зупинятися. Ну, я думаю, ваш цей захід допоможе просто ще раз собі якось у вивченні. І, чесно, навіть я задумалась прийти до вас. Можливо, є якісь практики, лайфхаки, тому що для мене це завжди важко. Найважче – це граматика. Я сподіваюся, що ви, дівчата, все ж всім нам доведете, що граматика – це не важко, не складно, і пояснити. Дякую вам, що завітали. Отже, друзі, я сподіваюся, ви запам'ятали, 1 грудня о 4 годині до університету, дивіться у афіші, ось бачите її, шукайте у Фейсбуці SD English Speaking Club, долучатися, думаю, англійську варто знати всім, так? От як ви думаєте, англійську варто знати всім, чи можливо це так для себе просто, чи... Я вважаю, що всім потрібно її знати, uh-huh. тому що це національна мова, це допомагає спілкуватися з іноземцями, це їй потрібно знати. Угу. Єлизавета? Обов'язково. Зараз без англійської не можна. Зараз потрібно знати не одну, а мов 5, мабуть. Англійська то як вже наша російська та українська на рівні має бути. Угу. Ось так. Ось такі думки у дівчат. Я нагадую, сьогодні Єлизавета Левченко, організатор SD English Speaking Club, та Вікторія Кисіль, спікер цього клубу, завітала до нашої студії, поділилися лайфхаками, розказали про те, де коли буде відбуватись. Тому долучайтесь, вчіть англійську, це корисно.